Здоров'я – то є головне життєве благо. Мене звати Олена Крива. Запрошую глядачів до перегляду програми «Про здоров'я» з незмінною президенткою Товариства природолікування «Зелена планета» Наталею Земною. Пані Наталю, доброго вечора. Доброго здоров'я. Наші глядачі часто запитують, особливо чоловіки, що може викликати хронічну втому, сонливість, апатію, депресію навіть? Так. Період, коли день стає коротшим, а ніч стає довша, то ви ж знаєте, яка особливо, як ви кажете, в чоловіків, так в чоловіків взагалі це такий час, десь починаючи від листопада місяця і по березень місяць. Вони взагалі, знаєте, такі, не мають такого тонусу. Кажуть, як ведмедів впадають у сплячку, так і чоловіки. Ну, вони у сплячку не впадають, тому що працювати треба, але у чоловіків дійсно такий понижений тонус. І всі люди взимку, коли темінь густішає і вона довшає, то людина повинна заряджатися енергією. І не тільки людською. Людською заряджаються вампіри. А всі добрі люди заряджаються енергією сонця. І якщо ми влітку, навесні, коли вже виглядає сонечко і вже весна очі краде, вже тоді сонячне проміння, людина його відчуває і заряджається сонячною енергією. А взимку? Де ж того сонечка взяти? Як то дощ, то сніг, то сіре небо, хмари, то де взяти енергії? Але всі знають, енергія сонячна зберігається. В чому? У рослинах. Вони ж такі розумні рослини. Вони не як людина, а як рослина. І вони беруть оту енергію, ця зелень, зелене, це кров рослини. Це хлорофіл, який є не що інше, що містить у собі, містить сонячну енергію. І якщо господиня, накриваючи стіл, зробила його таким зеленим, живим, життєрадісним, тоді і не буде у родині ні депресії не буде, ні втоми тієї хронічної не буде. Треба, щоб стіл був живим, зеленим. Як бачите, у нас цибулька зелена, навіть на підвіконні росте. У нас капусточка є. Бачите, і брокколі, і цвітна капуста. Знаєте, як смачно готують господині оцю капусту? А капуста якраз і потрібна. І цвітна капуста, і брокколі, і така капуста. Капуста містить багато вітамінів, а серед них і такий унікальний вітамін У, який лікує всі запальні процеси, виразки в організмі і особливо дуже добре діє на шлунок. Пам'ятаєте, є така приказка, що шлях до серця чоловіка пролягає через що? Через шлунок. Через шлунок, правильно. Так от, шлунок повинен бути не тупиком. Шлунок повинен бути вулицею з зеленим світлом. Зелене світло – путь відкритий до серця чоловіка. Тому кожна господиня знає, що капуста, тонізуючи шлунок, надає чоловікові наснагу, вона його підтримує, вона його тонізує, капуста. Якщо до капусти, та ще додати цибульки зеленої чи простої з такої тепер взимку, то шлях до серця буде відкритий. Іноді думають, от якщо я наварю смачного борщу українського та нагодую чоловіка, добре, знаєте, таку миску йому дам гарно, і чоловік наїсться того борщу, та ще сметанки додам, щоб нирки працювали, то чоловік уже не буде закоханий, але це є трошки помилка. Треба переобтяжувати шлунок і не треба давати ту велику полумисок борщу, а треба дати щось таке, щоб у чоловіка був тонус. І всі знають, що, знаєте, є кріп, петрушка. Петрушка – це жіноча майже рослина. Вона лікує дуже багато захворювань, але в основному вона жіноча рослина. А селера – чоловіча рослина. Ось у нас селера. Якщо ми не зуміли зберегти листя селери, а в селері міститься 40 смакових компонентів. Уявляєте, для всіх універсал. І дітям. А дітям селеру дають, щоб швидше спинались на ноги, щоб вони бігали добре, щоб діти росли. Ну, а особливість – хлопчикам. І селеру, якщо давати чоловікові, він буде, по-перше, він буде в тонусі, в нього не буде втоми,
депресії не буде, він не буде мати черева, тобто живіт у нього, він буде струнким і в нього буде красива шевелюра. Тому селеру додаємо до кожного салату. І тоді смачні салати, духмяні дуже, селеро має своєрідний запах, не всі його сприймають однаково. Тому додаємо селеро. А ще кмітлива господиня вміє приготувати таку страву, порізати селеро на кружальця і зробити бітки своєрідні, повідбивати їх, посмажити і піднести чоловікові. А до цієї селери додати кропу. Ну, якщо немає зеленого, хоча бажано зелений мати, то тоді ми додаємо насіння кропу. Взагалі без кропу на столі це все одно, як нема хліба. Тому що кріп усуває всі запальні процеси у шлунково-кишковому тракті, покращує стан, немає вітрів у кишківнику. І якщо навіть під час посту вживають квасолю, а квасоля, як кажуть, трохи пучить вітри в животі, то додайте кропу. І це буде все дуже нормально. Іноді кажуть про капусту, що капуста також, коли наївся капусти, підшлункова залоза своєрідно реагує на капусту. Додайте кропу, тільки його треба помолоти на кофемолку, кавемолка, поставити, додати трошки солі і споживати. Значить, хрін беруть, натирають його, ось бачите, як з буряковим квасом, такий красивий, такий смачний. Вказує на те, що якщо споживати хрін, то навіть рум'янець на щоках буде, і в жінок також. Тому чоловікам і треба давати те, що тонізує. Ну, всім треба вживати те, що тонізує, особливо взимку. Але іноді ж буває так, що чоловік ослаб, і потенція ослаблена, і чоловік, ну, такий окнюшений, ну, такий, як в воду опущений. Постійно а йому спати треба... хочеться, сонливість, апатія. Так, так. І ще є якийсь такий депресивний. Депресія, так. А чого він депресивний? А тому, що в його чоловічі органи у такому, знаєте, в такому пригніченому стані. Якщо в чоловіка нормально вся статева система працює, немає запалення там ніде, то і чоловік буде в тонусі, він же буде закоханий, розумієте? Він же буде, ну, як сказати, поглядати на жінок. Ну, що то за чоловік, який не гляне на красиву жінку, на які в неї ноги, яка в неї там постава? Одним словом, для того, щоб у чоловіка, не дай Бог, не було отакого пониження потенції і пониження функцій залоз статевих, то ми тоді шукаємо ліки. А ліки – це гранат. По-перше, гранат. Ну, у лікарню хто йде, то знає, що хворому треба принести гранат. Він тонізує хворого. Всіх взагалі. А чоловікам особливо. Ми беремо шкірку, знімаємо, висушуємо її, бо коли буде грибок на волосі і волосся потьмяніє, то ми тоді, у вас мандарини, ми тоді візьмемо дольки мандаринів, натремо волосся і шкіру, на 15-20 хвилин потім змиємо і шкірки граната відваримо і сполоснемо волосся. Воно буде красиво виглядати, воно буде блискучим таким, знаєте. Там не буде грибків, які доїдають волосся також. А зернятка, ті ягоди, дати як вітаміни. Вітаміни, яких дуже багато, особливо вітаміну С, але не треба викидати ті кісточки, які всередині. Кісточки. Кісточки містять чоловічі гормони. Ми тоді беремо ці кісточки, висушуємо, потім висушені перемелюємо їх, і чоловікові, бодай пів чайної ложки вранці дали, і дали теплої водички, та ще й підсоложеної медом. І чоловік тобі, да де та депресія, да де та втома, він ніколи не дасть заскучати дружині своїй, завжди буде їй допомагати, тому що буде поспішати, щоб її обійняти, щоб її поцілувати, щоб пригорнутися до неї, тобто цю голубку свою пригорнути до себе. Ну і, звичайно, від цього починається і розуміння. Пані Наталю, з чоловіками ми розібралися, а як же бути жінкам і діткам, а вітамінос у кого є? Ви знаєте, з чоловіками також ще треба буде, ще довгенько нам розбиратися треба, щоб поставити їх, так би мовити, на той
ґрунт, щоб вони стояли твердо своїми ногами на землі і щоб відчували у себе силу таку душу, знаєте, чоловічу таку, щоб вони могли не тільки почувати себе в тонусі, а вони ще ж повинні і працювати, щоб вони були ще працездатними. Тому часто буває ослаблення, коли в чоловіка це ж шлунок понижений, коли печінка збільшена, коли застій крові. От, тоді ми, звичайно, переглядаємо, ну, дивимося, яка причина, віднаходимо і вирівнюємо, у нас у зеленій планеті все є. Для того, щоб тонус у шлунку був, ми даємо гастротон. Тонус в шлунку, гастрошлунок, тон, тонус. А якщо буває в чоловіка виразка шлунка і гіпероцидний гастрит, то ми даємо гастроулькан. Улькус – це виразка язва, а гастро – це шлунок. І буває ж так, що підшлункова залоза хворе, і тому у чоловіка може бути великий живіт. І ще я раджу, якщо хочуть, щоб чоловік був в тонусі і не було в нього послаблення, то не треба чоловікові цукор давати. Чоловіки не для солодкого. Чоловікам треба гірке давати. Бачите, ми пропонували хрін, ми пропонували цибулю, ми пропонували селеру. І також перець можна запропонувати. Одним словом, солодке – то не чоловіча їжа. Солодке, солодощі ми даємо частіше дітям. І от правильно сказали, що у дітей також цей період, вони якось можуть бути більш такими чутливими, більш вередливими. А то вони їсти не хочуть по тій же самій причині, що шлунок не працює нормально. Секреторна діяльність шлунка понижена. Шлуночок у дитини розтягнутий, опущений, атонічний. І дитина, дивишся іноді дитину, от я сьогодні переглядала дітей, дивишся, а в дитини ще вчорашня їжа не перетравлена, вона там бродить і не перетравлюється, не дає наснаги дитині, не дає здоров'я. Тоді ми шукаємо, чим же тонізувати дитині шлунок. Також я згадувала вже, що це кріп. Навіть маленьким дітям дають кропну воду для того, щоб у них було травлення нормальне. Але дітям, щоб був, як ви кажете, імунітет нормальний, також це залежить від травної системи. Як працює шлунок, як, відповідно, почуває себе печінка, такий же і імунітет. Дитина ж не може бути в тонусі, якщо шлунок такий атонічний. Ну і даємо вітаміни. А де ж взяти вітаміни взимку? Знову ж повертаємося до того. Але не буде ж дитині давати одну капусту і цибулю, правда? Звісно. Треба ж дитині щось дати смачне. Так. У нас багато є таких ягід, як журавлина, правда? Так, дуже смачна, дуже смачна ягода. Ягода. А хтось із бабусі або мама ще насушили смородини. Чорний, бачите, аж слинки покотилися, і наварили того киселику, або наварили компотику, або до чаю додали смородинку, чай духмьоний, колір красивий, багато вітамінів. Ну, діти, особливо тепер в зимовий період, кажуть, Новий рік пахне мандаринами і апельсинами, правда? Так, полюбляють дуже дітки. Ми ще з дитинства знаємо, що на Новий рік – це мандарини. Так ось, мандарини також дають дітям, там багато вітаміну С. Діти з задоволенням вживають мандарини. І мандарини ж також тонізують дитячий шлунок. І всі вітаміни, які там є, і мікроелементи, що є в мандаринах, вони засвоюються в дитини. І дитина почуває себе добре. Але ні в якому разі не викидають шкірку. Іноді кажуть, від мандаринів у дитини алергія. Це не тому, що мандарини своїм вмістом, те, що міститься в мандаринах, дають дитині алергію. Це тому, що мандарини можуть бути, їх же присилають там, можуть бути оброблені якимось хімічним засобом. Блистять від цього, так? І тоді треба цю шкірку, можна, якщо підозра є така, то можна помити, потім висушити. Шкірки мандарин не викидають. Вони дуже добре допомагають при мікозі.
позах, коли є грибкові ураження, в ротовій пережині, у дитини язичок там білий такий, то також можна зробити полоскання ротової порожнини. Якщо язичок білий, то дитині також дають моркву, або ж соком морковним змащують язик і в ротовій порожнині, щоб не було там різних подразнень. Ну і найголовніше, як дитина буде, кажуть, який апетит у дитини, таке здоров'я. Якщо дитина прибігла з вулиці, і в неї червоні щічки, імунітет гарний. Для цього дітям дають пшоняну кашу. Не рис і не манну кашу, а дають пшоняну кашу. Тому що пшоняна каша відновлює печінку і особливо її кроветворну функцію. Кроветворну, бо ж печінка у нас виконує очисну, вона ж головна лабораторія нашого організму. Вона виконує очисну функцію, жовчетворну функцію, щоб їжа ж перетравлювалась щолочцею, луги дає печінка. Ну і кроветворний орган. І якщо в дитини червоні щоки, значить, печінка працює нормально, а для цього дитині треба давати пшеняну кашу. Пшеняна каша тонізує шлунок. Пшеняна каша добре на підшлункову залозу. Пшеняна каша добре дає допомогу печінці як кроветворному органові. От так. І ті, хто споживає пшоно, ті добре бачать. Зір ніколи не падає, не погіршується. Ми навчилися це у курчат, цеплят. Вони ж клюють пшоно, і в них ніколи не буває курячої сліпоти. Для того, щоб у дитини чи в дорослої людини не слабнув зір, коли вже темніє, даємо пшеняну кашу. Ковбаси, круп'янки такі з пшона робили раніше, зараз їхні не виготовляють. Раніше це перед святами, Новим роком, Різдвом Христовим. Свято таке велике, правда, щедрівки, калядки, водохреще. Це ж, ну свята зимові – це найкращі свята, мабуть, краще, ніж канікули. Діти їх обожнюють. Ну і потім, ми ж не повинні забувати, що в нас є яблука. Хоч вони вже трошки взимку ніби і втратили, але я вам скажу, хто нормально, правильно зберігає яблуко, той знає, що всі ті вітаміни, вітаміну С багато, взагалі, у всіх цих живих овочах і фруктах багато вітаміну С. А вітамін С – це, як вам сказати, енергія. Це, якщо навіть багато вживають вітаміну С, то тоді підвищується температура. Вітамін С згорає в організмі, підсилює організм. Ну і зараз також жінкам, так як ви кажете, зараз нам прийшовся імбір. Вживаємо хрін, гірчицю і додаємо, ну хрін ми, звичайно, додати до чаю не можемо. Він має своєрідний такий запах. Імбір же такого запаху немає. Тому ми до чаю додаємо імбір, щоб тонізувати шлунок, налагодити функцію печінки. Я вам скажу, що він не панацея, і що його поєднувати треба з нашими продуктами також. Так. Хоча в Україні також навчилися вже вирощувати імбір. Так, і звісно. Дякую вам, пані Наталю, за дуже гарні поради. Саме головне – корисні поради. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі!